Німеччина робить замовлення на важкі машини підтримки «Боксер» з 30-мм гарматою в австралійському підрозділі компанії «Rheinmetall». Загалом Німеччина планує придбати у австралійського підрозділу компанії «Rheinmetall» 123 важких машини підтримки. Ці нові машини призначені для заміни броньованої машини «Wiesel», яка використовується в легких підрозділах для підтримки піхоти. Загальна вартість укладеного контракту становить 2,7 мільярда євро, які будуть спрямовані на придбання бронемашин, запчастин та відповідний пакет матеріального забезпечення. Постачання перших важких машин підтримки заплановане на початок 2025 року. Бойові машини піхоти розроблені на основі бронетранспортера «Боксер» та мають у своєму складі бойовий модуль «Янс-2.0» з 30-мм гарматою МК-30 та пускову установку для двох ракет «Спайк-ЛР». Виробництво буде здійснюватися на підприємстві «Rheinmetall» у Урбанку, що розташованому у південно-східній частині Квінсленда, Австралія. Ця ж фабрика також виробляє броньовані розвідувальні машини для австралійської армії у варіанті «Boxer Combat Reconnaissance Vehicle». Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал, підтримуйте канал гривнею. Деталі в описі до відео.